Про цей скандал говорили усі. Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою. То нехай себе назвуть русскими. Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні журналістка Яніна Соколова коментує скандальне інтерв'ю з Іриною Фаріон. Розуміючи емоційну реакцію військового, з одного боку, тут жінка, філолог, патріот. Вона не мала права цього казати. Журналістка на прізвище Соколова взяла у мене інтерв'ю. І ось з цього інтерв'ю поробили нарізочки, які дають підставу нашому збалабученому суспільству робити абсолютно хибні висновки про те, що говорила Ірина Фаріон. Чи було інтерв'ю замовним та чи була штучно створена провокація, яка ледь не коштувала Ірині Фаріон посади професора в Львівській політехніці? Так, це політичне замовлення. Я думала, що пані Фаріон набагато розумніша і людяніша, ніж вона виявилася. Це коротко вам відповідь на всі питання і дії, які були після цього інтерв'ю. Однак те, що почалося після цього випуску, викликало шквал емоцій та обговорень у суспільстві. Засоби масової інформації почали цькувати і перекручувати інформацію щодо Ірини Фаріон. Зокрема, були вирвані цитати. Соколова, здається, запитує мене про російськомовних. Ну що це за бздура? Воювати в українській армії і говорити російською мовою. Виконуйте закон, це по-перше. Друге, вчіть українську мову, це по-друге. По-третє, припиніть вигадувати для себе відмази. Є конституція 10-та, українська мова державна. Один єдиний посил для них всіх. Виконуйте, хлопці, закон. По суті, все, про що говорить Ірина Фаріон, в категоричності підходу до захисту мови, національних інтересів, пов'язаних із мовою, освітою, патріотичним дискурсом, вона говорить правильно. Я з нею абсолютно згодна. Але те, що Ірина Фаріон, попри її глобальний внесок в розвиток мовознавства, викладацький стаж, її історичні знання, немає культури, де в країні, яка воює, говорити, що військові, які розмовляють російською мовою, не є українцями, навіть якщо ти так думаєш щиро, це злочин. Тому вона за це поплатилася. Чи поплатилася Фаріон, тут ще під питанням. Адже Ірина Дмитрівна відстоювала свою правоту у суді. Наскільки справедливим діє звільнення її з університету, як ви вважаєте? Я вважаю, що несправедливо. Я вважаю, що це too much, і в мене навіть було бажання якось не те, що захистити, пояснити, що, можливо, їй навіть написати або подзвонити і сказати: Ірино Дмитрівно, можливо, вам треба звернутися і визнати свою помилку і сказати, що я погарячкувала, бо мене ця тема дуже сильно тригерить, у мене мої рідні теж воюють, тому, повірте, я знаю, як це, хто це, і я з повагою до цих людей погарячкувала, прошу вибачення, але все ж таки питання мови актуальне, і військові теж мають звернути цю увагу. Але вона стільки лайна вилила на мене зі своїми конспірологічними теоріями, що я думаю, не буду цього вже робити, нехай людина сама вигрібає із цього всього болота. Та вигребсти з цієї ями Фаріон таки зуміла. Суд скасував попередній наказ про її звільнення. Мовознавицю поновили на посаді професорки кафедри української мови у Львівській політехніці. Боротьба за правду – це ядро життя. І ми з вами це ядро щедро штовхали впродовж півроку з усіх сил і перемогли. Прокоментувала своє поновлення на роботі мовознавиця. Слава нації, шановне панство. Іду коридорами Бандериного вишу Львівської політехніки. Щойно поновлена відповідно до рішення суду. Дякую вам всім за підтримку, за натхнення. Ірина Дмитрівна не пройшла повз коментарів і Яніни Соколової. Соколова. З якої рації, каже, а військові полку Азов і третя штурмова частина з них спілкуються російською. Зізнаюся вам, про що я думала, коли вона називала цей полк. Я подумала, чому вона називає тільки цей полк, чому ми маємо виокремлювати якусь військову структуру, коли у нас усі воїни героїчно борються на всіх напрямках. І у наші воїни і всі підрозділи легендарні. На жаль, я їй цього не запитала, але сформулювала це тепер перед вами. Відповідаю, а що вам, хлопці, заважає виконувати статтю 13 закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Втім, мені здається, що все одно правда, яка вилізла на фоні цієї історії щодо сутності самої і безкультурності висловів Ірини Фаріон,
Вона дала суспільству і самій Ірині Фаріон, попри те, як вона себе зараз веде, я впевнена, що це теж її чомусь навчило, дала розуміння, що є речі в країні, що інколи краще, за які не можна просто приступати, які би цінності ти не мав. Не можуть військові не називатися українцями через те, що вони говорять російською. І взагалі не можна. Військові – це святі люди, якщо вони не зробили ніяких злочинів, які суперечать цінностям загальнолюдським. От мені байдуже. Яке враження справляє на користувача – моя правда. Реально. Мені байдуже. Я просто знаю, що це правда. І говорю так, як я вважаю за потрібне. Це я апелюю до тих, які вважають, що я все кажу правильно, але не в тій формі. Тобто нормально, але не в такій блюзці. Ну, можу лише посміятися в лице тим людям. До слова, один журналіста – моя щира зневага придворній журнособачці Порошенка Соколовій. Та й всім решта, що їй підгавкували. Щиро бажаю цього ж на їхню адресу. За брехню і наклеп доля віддасть сповна. Ми ще встигнемо поаплодувати торжеству справедливості, як аплодували за адекватне рішення суду щодо мого поновлення в політехніці. Написала Ірина Фаріон 6 червня у своєму телеграм-каналі. А на ютуб-каналі жінка зізнавалася, що це було замовлення 5-го президента України Петра Порошенка. Хоча, повірте мені, вона вже конспірологія, вона теж сказала, що це Порошенко мене замовив. Що я на нього працюю, бо цей ефір виходив на 5-му каналі. Це маячня. Я би їй навіть не поставила це під питання, якби вона не сказала. Я спитала її, стоп, це несправедливо, кажу, є військові, зокрема, мої друзі з полку Азов. Які, ну це несправедливо, це неправда, вони є патріотами, на що вона далі свою тираду? Отже, як було обріхано, безпрецедентно обріхано і максимально поширене моє інтерв'ю із однією з журналісток з 5-го каналу? Читаю. Фаріон критикує російськомовних військових і називає їх збориськом. Чуєте? Нічого подібного Ірина Фаріон не говорила. І жодною мірою не називала наших військовиків так. Для цього ви можете подивитися повне інтерв'ю із цією журналісткою. Далі. Зрадники проти військових. І світлина Ірини Фаріон. І поряд ще одного чоловіка. Нас, журналісти, мене і цього чоловіка називають зрадниками. Паразити розколюють мову. Я паразит. Доктор філологічних наук, автор 14 монографій, понад 500 статей, понад 10 проєктів журналісти пишуть, що я розкольниця. Паразити розколюють мову. Це ми все читаємо, знаєте, на якому каналі, шановне панство? На 5-му каналі. Далі. Долучається до цих брехонь несусвітніх ще один канал, називається «Апостроф ТВ». Що пише «Апостроф ТВ»? Фаріон виступила проти військових ЗСУ у Яніни. Чуєте? Я виступила проти військових. Це означає, що я виступила проти свого зятя, який воює, і я виступила проти свого колишнього чоловіка, від якого я не маю жодної вісточки уже понад рік. Я проти них виступила. Вступила в перепалку Ірина Фаріон із Максимом Жоріним, українським військовим та політичним діячем, заступником командира 3-ї ОШБР, командира полку Азов. Ось ця пані розпочала цей конфлікт всередині суспільства, і почала його розколювати. Ось це їх основна мета. І вона її досягла. Вона досягла і за рахунок того, що зараз суспільство починає між собою сперечатись. А не було, як це, соблазна просто не включити це в інтерв'ю? Ми дуже рідко цензуруємо подібні теми. І ви знаєте, відверто вам скажу, ми навіть не сильно звернули увагу що на цей фрагмент. Спровокує, да? Так, бо не ми ж виставили цей фрагмент. Ми анонс, у нас є анонс нашої програми, ми анонс взагалі виставили інший. Нам здавалося, що акцент цього інтерв'ю якраз на іншому, на посиленні патріотичного виховання, захисту мови, бо є відчуття, що ми знову повернулися до ватного відчуття толерантності до всього російського, що було до 22-го року. І ми взагалі взяли інший анонс і його виставили. Але прийшов ефір, і хтось взяв саме цей фрагмент. Я не пам'ятаю, хто перший це почав робити, і далі вже це пішло і досягло таких масштабів. Але при цьому я вам з певністю можу сказати, що в армії немає суперечки стосовно мови. В армії немає дискусії стосовно мови. Є чітке розуміння абсолютно у всіх про те, що є єдина державна мова, і що українська мова є мовою українського народу, і що на неї треба переходити тим, хто ще на неї не встиг перейти. І також можу вам з впевненістю сказати, що ті військові українські, які там зі Східної України, да, які від народження розмовляли російською мовою, ну так склалося, да, ну це факт просто. Вони всі намагаються переходити на неї. В плані публічно розмов з особовим складом, термінології. По всьому цьому йде прогрес, і військові переходять, навіть ті, які там з дитинства розмовляли на російській мові. Привіт, старая.
Знаю, что ты большая любительница русского языка, настоящая комсомолка и чекистка, поэтому пишу тебе по-русски специально. Хватит пиариться на моем имени и имени всех бойцов Азова. Все твои попытки написать какие-то там заявления и обращения о якобы непристойном поведении с моей стороны – чушь и показуха. Как видишь, у меня хватает смелости заявить тебе это в лицо, как и подобает офицеру. Що має на увазі цей чоловік? Цей чоловік, очевидно, має на увазі моє публічне, чуєте? Все, що є у моєму житті і стосується громадського і політичного життя, я роблю публічно. Тому що тільки публічно, а не підкилимно, можна реально змінити цей світ. Бо якщо підкилимно, то ми не рухаємося вперед. А якщо публічно, то уся темінь вилазить на світло, як оце зараз. То ти глибоко ошибаєшся. Поэтому думай, в ответ на моє сообщення можеш обратитися хоч в ООН, хоч в Білий дом, там знають, як общатися з російськими агентами, стверджує Жорін. З неуваженням, майор ВСУ, заместитель командира 3-ї ОШБР Максим Жорін. Якщо це писав не він, а хтось інший, бо хто його знає, хто написав на пошту? Будь ласка, спростуйте це. Скажіть, що це хибна інформація, що це не ви писали, що ви не могли таке написати, що ви не спілкуєтеся так з професором, що ви не спілкуєтеся так з панею, що ви не спілкуєтеся так з людиною, яка усе життя працює на розвиток української мови, з якої ви точно засвоїли одне слово. Побратими. На даний момент конфлікт вичерпано. Ірину Фаріон поновлено на роботі. А всі з цієї історії мають зробити певний висновок. Не хочу нікого ображати. Ні Фаріон, ні Соколову, ні Жоріна. Адже всі ми українці і маємо знаходити спільну мову. Маємо зрозуміти одне одного. Бо ціль у нас одна і ворог теж спільний. Тому спільними зусиллями маємо його перемогти. Але я повторюся, є дуже багато речей, з якими я згодна. Окрім історії агресивної до воїнів, яка була озвучена. Я з більшістю речей, окрім цієї агресії, згодна. Я все-таки більше списую на жіночі емоції. Так, от. Так, згодна з вами. Да, бо літаючі тарілки – це все ж таки не про іноземні, а якісь цивілізації, а про жіночі реакції на якісь дії. Дякую за вашу щедротну присутність під час судових засідань. Дякую за вашу реакцію на судових засіданнях. Дякую вам за ці підписи, які ви залишали на мою підтримку. Це перемога права над політиканством. Це перемога правди над безпрецедентною брехнею і просто нечуваними наклепами, якими обклали мене тоді в листопаді певні засоби масової інформації.